Інтенсивність бойових дій на Запорізькому напрямку збільшилась, особливо після звільнення Херсону. Зростає кількість ардуелей, контрбатарейної боротьби, розвідки та іншого. Тому в області може бути гучніше, зазначає військовий журналіст Богдан Мірошников. Тили окупантів, ось остання бавовна у Бердянську, наочно показали, що ми за все пам'ятаємо, ми все бачимо, та ми за можливості, це треба підкреслити, що саме за можливості ми це накриваємо. Щодо інформації, щодо там потенційного відступу, я в це не дуже вірю, тому що у такому випадку вони б не так сильно б зміцнювали свою лінію оборони. Причому як у напрямку Бердянська, так і у напрямку Мелітополя. Там достатньо серйозні споруди зараз будуються, тому я не бачу, щоб хтось там збирався відступати. Рух техніки, який спостерігають в Маріуполі та Бердянську – це підвіз боєкомплекту. За допомогою вантажівок окупанти також підвозять бетонні блоки та інші засоби для зміцнення оборони, говорить Богдан Мірошников. Вони зараз хочуть відновити залізничну гілку від Волновахи до Розівки, тому вони намагаються наступати на Вугледар, щоб убезпечити Волновагу. Першою чергою, тому що Розівка вже там далі знаходиться від ураження нашої ствольної арти. Але вона знаходиться у радіусі дії нашої далекобійної арти. Тому періодично вони зможуть ганяти через лінію Волноваха-Розівка у разі її відновлення. Але так як вони не контролюють Велику Новосілку та Вугледар, тому зробити їм це буде дуже проблематично. Плюс ще треба врахувати те, що десь 12 кілометрів цієї залізничної гілки у районі Волновахи вони були всі зруйновані ще наприкінці лютого, на початку березня.